І до нашого ефіру доєднується Сергій Бабак, голова комітету з питань освіти, науки та інновацій. Поговоримо з ним про освітній процес під час війни докладніше. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго вечора, героям слава. Пане Сергію, ну от власне до іспитів залишилося вже зовсім мало часу, і з 276 тисяч випускників, які от зареєструвалися на проходження мультипредметного тесту, скільки вимушено живуть за кордоном? Серед цих 276 тисяч, які зараз зареєстровані, 26 тисяч заяв надійшли за кордон, 26 тисяч сформованих електронних кабінетів. Це, якщо я не помиляюсь, минулого року було 25 тисяч, тобто це на тисячу більше. А скажіть нам, будь ласка, чи зможуть от випускники, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, здавати мультипредметний тест? Випускники можуть зареєструватися, створити свої електронні кабінети для реєстрації, навіть підтвердити реєстрацію, але складати на самих окупованих територіях національний мультипредметний тест вони не зможуть через безпекові міркування, вочевидь, через те, що Український центр оцінювання якості освіти просто фізично не може створити на цих територіях екзамінаційні тести. Але вони можуть, є два варіанти, вони можуть приїхати на підконтрольну територію України, скласти національний мультипредметний тест і вступити до будь-якого закладу вищої освіти, який вони оберуть, який їм подобається, або можуть, буде така сама правило, як минулого року, вони зможуть дистанційно вступити з тих територій в університети України за співбесідою. І знову ж таки, от безпекове питання, як будуть проходити тестування абітурієнти, які живуть в містах, що регулярно обстрілюють росіян? Ну, це, наприклад, тут і Херсон, і Павлоград, і Миколаїв. Ми навчилися, на жаль, минулого року, да, у нас була значно складніша ситуація, і більша територія України була окупована. Ми навчилися проводити національний мультипредметний тест, як ми бачили от з попередніх слів вчительки, яка була в вашому ефірі, вони вже навчилися навіть робити в укриттях ці зони для тестування, скажімо так, приміщення для тестування. Тому таким чином вони убережуться від потенційної перерви під час повітряної тривоги. А взагалі, якщо лунає повітряна тривога, то тест переривається, діти йдуть в укриття разом з вчителями, і після того, як тривога закінчиться, вони повертаються до тестування. Якщо ця тривога була короткою, то вони повертаються в те ж місце і продовжують з того моменту, на якому вони зупинилися. А якщо тривога буде занадто довгою, то цим дітям буде запропоновано в додатковій сесії пройти ще раз тестування, щоб у них не було все ж таки помилок через ці психологічні навантаження. Пане Сергію, щодо самого мультипредметного тесту, в цьому році ми маємо деякі зміни. У нас є два предмети обов'язкових і один на вибір. А які от дисципліни зараз найбільше користуються попитом і що це означає? Ви знаєте, як не дивно, але в принципі оці такі предмети, які обирають діти, воно майже відповідає тому, як вони обирали під час звичайного зовнішнього незалежного оцінювання, яке було до початку повномасштабного вторгнення. От зараз 145 тисяч обрали історію України і іноземні мови обрала приблизно 85 тисяч людей. Це, в принципі, така сама схожа пропорція, яку раніше діти обирали. Це пов'язано з декількома чинниками. По-перше, ми віримо і в те, що діти, скажімо так, більше приділяли уваги історії України для того, щоб зрозуміти причини цієї неспровокованої війни з Російською Федерацією і для того, щоб більше зрозуміти свою власну країну. А насправді одна з причин, чи об'єктивні, є. Минулого року в нас було три предмети, серед них історія була обов'язкова, тому я думаю, що багато дітей думали, що цього року буде те саме, і тому готували історію України. Але, в принципі, це абсолютно відповідає всім попереднім зовнішнім незалежним оцінюванням, які ми проводили, і діти обирають приблизно ті самі дисципліни. А якщо от абітурієнт через деякий час після подачі заявки хоче змінити предмет, і от, який він планував здати, або внести якісь зміни, це можливо буде зробити? По-перше, електронні кабінети ми завжди радили створювати на самому початку терміну реєстрації. Він зараз для основної сесії був там майже місяць. Тобто і під час цього можна було змінити, в принципі, все, що є в тебе в анкеті. От закінчилась реєстрація офіційно 3 травня, вчора.
Але до 7 травня можна внести зміни в своїх електронних кабінетах або змінити додатковий предмет, обрати інший, або навіть змінити центр тестування, в якому ти хочеш складати тестування. Ми розуміємо, що можуть бути вимушені переїзди в країні, тому ми дозволили цю опцію, і тільки після цього, до 7 травня можна внести зміни, і тільки після цього Український центр оцінювання якості освіти буде формувати вже запрошення безпосередньо для випускників в центрах тестування для здачі національного мультипредметного тесту. В освітній процес постійно вносяться зміни, він вдосконалюється постійно. Скажіть нам, будь ласка, чи варто нам чекати якихось змін вже восени? Ну, перше, що ми хочемо, звісно, я думаю, всі хочемо, і вчителі хочуть, і учні хочуть, і батьки хочуть, це повернутися в аудиторії. Насправді не вистачає дітям спілкування між собою, цих комунікативних, розвитку комунікативних навичок, та взагалі побачити один одного, обмінятися досвідом. Знаєте, процес навчання – це не просто передача знань від однієї людини до групи інших людей. Це все ж таки комунікація між собою. Діти вчаться не тільки у вчителя, вони також вчаться один від одного. Тому це, звісно, найголовніше, що ми хочемо зробити. І саме тому зараз держава, попри всі складнощі з фінансовими ресурсами у нас, дуже багато коштів виділяємо на облаштування укриттів в школах і в інших закладах освіти, і закладах вищої освіти, і професійної освіти, для того, щоб діти все ж таки могли повернутися до школи або до іншого закладу освіти. Це дуже важливо для нас, це дуже важливо для них, і це дуже важливо для тих знань, які вони насправді засвоюють. Це основне, що ми хочемо. А дивитися будемо, звісно, на безпекову ситуацію, а вдосконалювати освітній процес – це наша пряма робота, яку ми робимо щодня, незважаючи ні на що або попри все. А як, от на вашу думку, взагалі війна позначилася на рівні знань українських учнів? Ви знаєте, позначилося, вочевидь, і ковід позначився. І в нас немає зараз прямих результатів досліджень, прямих проведених досліджень в нашій державі. Нам дуже важко це робити через, по-перше, різні умови в різних регіонах і через безпекову ситуацію. Але фахівці Світового банку, наприклад, або ОЕСІДІ, які бачили подібні конфлікти в інших країнах, зараз говорять про те, що навіть після ковіду за останні півтора роки наші діти могли втратити в своїх знаннях приблизно один навчальний рік. Тому, власне, саме для того, щоб вирішувати це питання, в нас 11 травня комітетом ініційовані комітетські слухання, де будуть присутні всі центральні органи виконавчої влади і всі дотичні до освітнього процесу. І ми будемо якраз говорити про те, як нам подолати оці навчальні втрати. Те, що діти вимушено через тривоги не мали часу навчатися, через те, що в нас були вимушені канікули в перші два тижні повномасштабного вторгнення взагалі по всій країні. У нас були перебої з електрикою, пам'ятаєте, декілька місяців поспіль, і з інтернетом, зі зв'язком, і тому, звісно, є навчання втрати. Тому наша задача як держава зробити все можливе, щоб діти могли ці втрати подолати. Для цього нам потрібно розробити компенсаторні механізми. Я дуже сподіваюся, що ми з Кабінетом міністрів вийдемо на національну програму, яка буде на найближчі декілька років, саме для подолання або компенсації цих навчальних втрат. Пане Сергію, ще дуже багато питань, які хотілося б з вами обговорити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Бажаю всім спокійного вечора. Дякую. Це був Сергій Бабак, голова Комітету з питань освіти, науки та інновацій.